По соціальним виплатам. Уряд прийняв рішення заплатити всім тим, які отримали тяжкі тілесні ушкодження. Тілесні ушкодження середньої тяжкості. Значить, для того, щоб постійний був не просто діалог, а для того, щоб робота по виплатам була постійна, нам треба скоординувати діяльність вашу і наших профільних міністерств. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, тому що там десь списків немає, десь якихось довідок немає. Тобто це довга бюрократія, яку необхідно вирішувати. Тому, В'ячеслав Анатолійович, ви разом з вашими помічниками, ми вже пройшли перший етап формування всього списку загиблих на Майдані, другий етап формування всього списку осіб, які отримали тяжкі тілесні ушкодження, третій етап постанова уряду по середнім тілесним ушкодженням готова. Треба далі продовжувати роботу по збору всіх даних осіб, які постраждали на Майдані. І третє – це у нас ще легкі тілесні ушкодження. Окрім цього, в рамках постійної роботи це питання соціальної адаптації, реабілітації, працевлаштування. Тут також уряд повинен працювати разом з майданівцями.